Продовжуємо файний ранок. У студії працює Мирослава Муквач та Влад Сокальський. Жити без цукру, у тому числі прихованого у різних продуктах, вельми складно для справжньої ласунки. Як з цим справляється, як живеться без цукру Наталії Червак і як змінилася її зовнішність, поговоримо просто зараз. Привіт! Привіт! Доброго ранку! Я вчора от ходила по ці всі продукти і справді складно було знайти продукти, в яких немає ні граму цукру. Як взагалі в тебе з'явилася ідея відмовитися від цукру? Наперед скажу для усіх телеглядачів, що я нормальна, в мене немає психічних відхилень. Ні, ну зараз все нормально. Дуже багато дівчат і хлопців відмовляються від цукру. Тобто, так, от і лікарі рекомендують відмовлятися, от, бо в когось алергія, в когось обсипає від цукру. Так? А саме от в мене, наприклад, там, в подруги, в сестри, в брата, в колега, в свата. Знаєте? Ні, немає свата. Коли відмовляються, є покращення. А в тебе що з цим? Ну, звичайно, що є покращення. Це не лише нормально, це правильно відмовитися від шкідливих продуктів. Я мама передусім, і я піклуюся про здоров'я своєї дитини. Тому ідея відмовитися від цукру прийшла тоді, коли я почала вводити своїй дитині прикорм. Я почала читати, які продукти з якого віку дитині потрібно давати. І я прочитала, що солодке – це там приблизно з 3 років, а вже щось таке, як льодяники, щоб дитина не подавилася, то взагалі з 4 років. А моїй дитині лише 1,5, і вона чупа-чупа хоче, чупа-чупса хоче. Ну, тобто потрібно було навчити дитину, що можна знайти щось смачніше, крім цукерка. Але найкраще навчати на власному прикладі. Тому я вирішила зробити експеримент і відмовитися від цукру лише на 7 днів. Але сьогодні 25-й. І знаєш, скільки ти днів? Я Наталія, і я вже 25 днів так, без цукру. Привіт, я Наталія, я цукрозалежна. Слухай, а не сняться там сни тобі, ось такі солодкі булочки в пудрі, ось так, які манять, а потім така, о, це сон, це сон. Ні, але снилося один раз, що я їла морозиво. Насправді, я за ним просто гину. І я знайшла альтернативу, це морозиво для спортсменів, в якому немає цукру. Дякую всім, хто це придумав. Я хочу ще раз проанонсувати, друзі, що в прямому ефірі ми зробимо дуже класний такий десерт, називається Рафаело, але без вмісту цукру, отож в прямому ефірі вже згодом дочекайтеся. Ось ти кажеш, що ти дуже гинеш так саме за морозивом. Розкажи, як раніше ти жила з цукром, так, аби ми розуміли, наскільки важко тобі було переходити на інше харчування? Ну, я відчула, як раніше я жила, це по бюджету сім'ї, тому що раніше у мене до кави кожного вечора мало бути печенько, а зранку мала бути шоколадка для настрою. Ну, тобто, ви самі розумієте, хороший шоколад коштує недешево. І сьогодні в мене теж є в холодильнику шоколад без цукру, зі сіллю, є різні продукти, але я його вживаю дуже рідко, дуже рідко. А колись це було щодня. Ну, тобто. Я нещодавно, я завжди готуюся до розмови з нашими гостями, тому я переглянула фільм «Цукор». Так. Так, казали, що ті люди, які переглянули цей фільм, назавжди відмовляються від цукру. У мене виникла якась така ідея, я би також хотіла доєднатися до твого челенджу, тому давайте цього дня я даю обіцянку собі і нашим телеглядачам, що я не буду вживати цукор протягом 7 днів. Почну так, як ти. Можливо, потім втягнуся в цю справу. І потім уже згодом буду ділитися з вами результатами і успіхами. Ну що, Мирза, успіхів тобі. Ну от, Наталя, хочеться також тебе запитати про те, як твої друзі, як рідні відреагували на відмову від цього. Ти вже за кулісами сказала, як чоловік бажає. Знову не солодке. Ну, мої рідні це сприйняли здивовано, тому що вони знали, яка я була ласунка. І багато хто не вірив, що я там не під'їдаю, а лише от перед людьми, коли там виставляю якийсь рецепт без цукру, чи фото, чи якийсь новий пост, то мені закидали, моя сестра старша казала, та тебе цукровий завод просто подасть хай, в суд, пиш. Та не пиши того, я про тебе піклуюсь. Але насправді, ну, це все жарти, я це все розуміла, і люди навколо, можна сказати,
ніби робили усе навмисно. Тобі не можна цукру, то я його відсуну. А може тут поставлю? Ні. А печеньку тобі теж не можна. Слухай, та я теж 50 років не їм цукру. Ну, тобто, бували різні ситуації. І єдиний такий мінус – це коли ти виходиш з залежності, це дратування. І на перших порах мене це дуже дратувало. Але кажуть, зараз 60 днів повинно, так? На якомусь там дні має бути особлива така ломка, період ломки. На якому дні ти думала, що все, ти сьогодні здашся? Коли я починала цей челендж, я не знала про ломку. Тобто я читала про відмову від цукру, але я читала про користь цього виклику. А не читала, що буде зі здоров'ям, коли вже зі мною почало щось відбуватися, я почала читати негатив, що саме буде. Це головний біль, дуже боліла голова, але я виправдовувала це тим, що магнітні бурі якраз тоді були, а я така метеозалежна. Можливо, це збіглося, можливо, це було саме воно, я організм не знаю. Організм просто прилаштовувався так, до нового. Так, і дратівливість, це, мабуть, таке, дуже хотілося пити. Ну, в мене знайомий кидав курити, і він казав, що в нього теж була дуже велика спрага, але він заїдав цукерками. А мені якраз цукерками не можна було заїсти. От, але на перший тиждень це було дуже легко. 7 днів – це супер, хто після 7 днів повертається до цукру, тому вони кажуть, та, я не відчув різниці, тобто немає. Але от 10-й день – це було пекло для мене. Це був дуже жахливий стан, але одразу на другий день, десь після обіду, вже стало краще і я почувалася набагато краще. Можливо, хтось з наших телеглядачів захоче також доєднатися до цього челенджу, тому розкажи, який позитивний бік того, що ти відмовляєшся від цукру. Чому плюси? По-перше, ви не шкодите своєму здоров'ю, тому що цукор шкідливий. Це вже давно доведено. Якщо я не буду переказувати фільм «Цукор», якщо вас це цікавить, ви обов'язково подивитеся. Але просто, можливо, ззовні у вас не буде ніяких симптомів, але внутрішні органи, вони від цього страждають. Це стосується тих людей, які дуже зловживають цукром. Тому що, якщо у вас денна норма 6 чайних ложок для жінок і 9 чайних ложок для чоловіків, і тут дискримінація. Ну, нічого. І якщо ви вкладаєтеся в цю норму, я маю на увазі прихований цукор в продуктах, так, тому що не всюди навіть пишуть, що там є цукор, але він там є. От. І якщо ви стараєтеся менше їсти рафінований цукор і менше вживати продукти, які містять цукор, тобто ваша шкіра буде сяяти, ви будете почуватися чудово, ніякої втоми, нічого. А от якщо вже зловживання, то тоді людина може це зіпсути на екологію, тому що в нас навіть час навіть дихати шкідливо. Так, так мені коментували. Наталя, от які плани на майбутнє? Будеш продовжувати цей челендж? Чи все-таки думаєш, що з часом ти можеш повернутися до того, що будуть продукти з цукром і окей, допустимо, я можу їх вживати? Зрозуміло. Мене дуже часто про це питають. А що далі? От, ти що, вже взагалі відмовишся від цукру? Я думаю, що люди, які роблять щось для себе, от, наприклад, відмовляються від жирної їжі, не заради того, щоб колись до неї повернутися. Тобто зараз у мене лише маленький шлях пройдений. Залежність від цукру проходить за 6 тижнів. Тобто це лише всього-навсього 3 тижні і кілька днів. Я хочу подивитися... Екватор? Так, так. Я хочу подивитися, що буде, коли я побуду без цукру 50 днів, 100 днів. Тобто я знаю таких знайомих. Моя однокласниця, вона взагалі може організовувати свої челенджі на 100 днів без цукру. Оце на днях в неї було 100 днів без цукру. Я кажу, Ірина, як ти почуваєшся? Вона каже, бомбезно. Я не хочу повертатися до цукру. Тобто я теж планую почуватися бомбезно. Ну і що, чекали та й дочекалися. Насправді зараз будемо ми готувати в прямому ефірі рафаелки без цукру, тож запрошуємо тебе, Наталя, до нас. Каже Мирослава, я готувала була цього тижня вже так ранковий салат, а тепер ти готуй, ти пробуй. Добре. Давай. Так, нам потрібно для цього розім'яти сир. Владислав, будеш м'яти сир? Я буду м'яти сир, але, звісно, хочу сказати, друзі, що перед тим потрібно, звісно, помити руки. Ми антисептиком обробили, так і... Так. Отож,
треба розім'яти. Я розкажу, що потрібно взагалі з інгредієнтів. Для того, щоб зробити Рафаело вдома, ми беремо сир. Можна брати в брикетах, відсотків 5 або 9 беріть. Ніколи не беріть сир, який менше відсотка взагалі, тому що це не сир, це взагалі шкідливо для здоров'я. І краще брати трішки жирнішу їжу, ну це не дуже жирна 5%, але вона буде приносити користь вашому здоров'ю. Тому що якщо ви там п'єте ввечері кефір, який 0,01 чи 0,02%, то ви швидше за все шкодите своєму здоров'ю. Так, тому ми беремо сир, також у нас є кокосова стружка, яка робить наші рафаелки-рафаелками, мигдаль. У нас є і вода. Вода для того, щоб змочувати долоні, коли ми будемо робити наші кружечки. Ваніль ще, ну, так, що ти згадувала. Так. Для цього ми розминаємо, так, змочуй руки. І отак пальцями розминаємо сир. Так. Ще у нас є ванілін, але варто розуміти, що ванілін і ванільний цукор – це трішки різні речі. Тобто беремо ванілін. Ну де вже, от, розумієш, от, згадка цукор? Не можна. Все, ми ж без цукру робимо. Так. І ми його висипаємо в масу. Так, достатньо чи ще? Так, так, нормально. Достатньо. Оп. З того фільму я дізналася, що більше 75% продуктів, які в нас є на полицях магазина, в супермаркетах, вони містять в собі цукор. Що ти тоді їж взагалі? Я їм продукти. В яких продуктах не міститься, а такі якісь основні? Переваги Тернопільської області і людей, які живуть в Тернопільській області, наша область є аграрною. Тобто у нас майже в кожного є дача в селі або батьки в селі, які вирощують продукти. Тобто я їм переважно продукти, які вирощує моя мама, які вирощую я сама, і вони, я знаю точно, що вони не містять ніяких хімікатів, ніяких добавок. Якщо я йду у супермаркет, я дивлюся складники. Обов'язково потрібно дивитися складники. Добре, давайте готувати, бо я хочу їсти. Так, після цього я теж так зроблю. Ми беремо трішки маси і формуємо кульки. Це не складно, напевно. Так, формуємо кульки. Мирослава, можеш нам допомогти, тому що у нас вже руки в сирі. Потрібно розкоркувати і дістати по одній зернині. Так, такі от будуть красиві. Ми заховуємо цей родзинку, як можна сказати. Можна і родзинку заховати. Можна піджартувати, гудзик заховати. Це без цукру? Ні, друзі, не робіть з гузиками, то не смачно. Я пробував. А чому? Мій чоловік пробував. Розіграти чоловіка. Так. Коли ми маємо ось таку формочку, ми просто її кладемо у кокос. Кокос. Обкручуємо. І таким чином у нас вже є готовий рафаел. Ти ще згадувала про те, що можна мед додавати, так? Так. Ще якісь такі інгредієнти? Тому що не всі люди готові одразу їсти несолодку їжу. Ми всі звикли, що має бути смачно, має бути солодко. Тому, якщо ви не готові вже зразу їсти несолодку їжу, то можна додавати мед. Мед – це є природній замінник цукру, і він не є такий шкідливий, як інші замінники. Тобто є різні замінники цукру, є замінники для діабетиків, я завжди кажу, залишимо їх діабетикам, а ми будемо їсти те, що нам приготувала природа. Так, так. Ага, виходить? Мені нагадує це, колись з бабусею був маленький і ліпив вареники. От, моя бабуся зараз дуже, ну, не схоже, але щось та й ліпиш. От, пишається. От, хто казав, що я не вмію готувати? Це влада занадто просто. Це просто, так. Колись, знаєш, зірвусь і піду на майстер-шеф і всім докажу, що. Я вмію робити Рафаело. Без цукру. Без цукру, так. Трішки більше кулька вийшло, ну так, як я люблю. Не так, як. Дивися, я вже хочу просто для себе дізнатися, адже я вже також доєднуюся до цього челенджу. Я дуже багато їм яблук. Там багато фруктози. Чи це не буде шкодити так само здоров'ю? Тому усе, що, як кажуть, надмірно, це не є здорово. Але краще з'їсти яблуко, ніж з'їсти фруктовий фреш. Тому що, коли ми робимо фреш, ми всю клітковину викидаємо, а залишається якраз лише цукор. Тому можна навіть на природних продуктах, на фруктах набрати цю добову норму. І можна отримати передоз цукру.
Розказуй нашим телеглядачам, аби їх, можливо, змотивувати, як змінилася твоя зовнішність, які покращення зі здоров'ям можеш згадати. Найперше, це я перестала відчувати втому зранку. Я це помітила, я спочатку не дуже приділила цьому увагу, але коли вже другий тиждень закінчився, почався третій тиждень, я прокидаюся дуже рано. У мене є заряд енергії, немає стрибків таких настрої, в так. настрої немає стрибків, тому що раніше, коли я почувалася погано, я відчувала, що мені треба з'їсти щось солодке. Після цього у мене піднімається настрій. І я усі свої проблеми заїдала солодощами. Тепер мені це не потрібно робити. Тобто, якщо я відчуваю сум, значить є для цього інша причина, а не просто у мене, як кажуть, адреналін. А чи є якісь такі люди, яким протипоказано відмовлятися від цукру? Звичайно. Від цукру чи від цукрозамінників для людей, які хворіють діабетом, у яких низький цукор, відповідно, потрібно підсолоджувачі, які вони вживають за рекомендацією лікаря. А всі інші люди, хто почуває себе чудово, хто здоровий, то краще не псувати своє здоров'я цукром. Газ дає. Я пам'ятаю, що коли була у Львові, то там до кави дають такі стіки. Якщо солодко, цукор дійсно не потрібний. Ну, тобто я вважаю, що це правдиво. Можна шукати в житті інші причини для того, щоб зробити його солодким в своє життя. Ну, я скажу, Влада дуже чудово виходить. Дуже дякую. Дуже. Ну, бачиш, перша кулька твоя, а решта всі великі по мої. Побільше. Насправді дуже легко і подобається. Швидко. Так, дуже швидко. І виглядає дуже чудово. І напевно, що дуже завершувати і куштувати все-таки те, що ми вже зробили. Так, ну, одну зробимо без мигдалок. Ну, це такий економ-варіант, тому що мигдаль дорогий. Але його дуже багато вистачає. Так, одна мигдалинка – це один рафаелко. По собівартості. Скільки ось такий сніданок буде вартувати? Приблизно. Так, Мирослава купляла. Я купувала, але я завжди за чеком не слідкую. Ну, приблизно в 100 гривень. 10 гривень, здається, коштувала стружка. 35 коштували мигдалики. Так, 100 грам, так. Так. І сир, не пам'ятаю, чи 21-22. Тобто 70 гривень в межах, так, плюс-мінус 70 гривень. І можна гривень на цілу сім'ю накрутити. Ну, кокосова стружка залишиться, мигдалі, я думаю, також залишиться. Я також, дякую, ложку десь та я. Я пропоную вже зараз смакувати і насправді впевнитися, наскільки це смачно. Це, мабуть, дуже смачно. Мені цікаво ваша реакція. Так. Мирослава, ти тільки готова чи правду, змінила свою думку? Кажи правду, кажи правду. Якщо додати меду, це так, буде ще солодко. Так, якщо додати меду, мені здається, можна буде також полити джемом. Є такі карнітинові джеми, які вживають спортсмени, такі не містять цукру. Вони мають підсолоджувачі, але це не той цукор. І можна собі поливати. Мій чоловік, якщо я готую щось без цукру, він все поливає цими джемами і так їсть. Він ще поки що не готовий, але у нас є прогрес. Він уже не п'є чай з цукром, де цукру пів чашки. Він просто кладе туди мед. Ні, справді смачно. Мені здається, потрібно, якщо ви тільки починаєте, то мед трішки хоча б додати для того, аби підсолодити ваш десерт. Дійсно смачно. Я нагадую нашим телеглядачам, що у нас у гостях була Наталія Червак, жінка, яка відмовилася від цукру і стала набагато впевненішою в собі, красивою і, власне, буде продовжувати цей челендж. Пропонуємо зробити це і вам. Нагадую про те, що я також доєднуюся до цього челенджу.